Невідомий чоловік зателефонував до поліції та заявив, що замінував вагон потяга, який о 6 вечора прибуває на залізничний вокзал. Доброго вечора. Зараз буде вибух. Откуда у вас така інформація? Це на залізничному вокзалі? В вагоні буде взрив. Після прибуття потяг оглянули кінологи та вибухотехніки, але жодних слідів вибухівки не знайшли. Тим часом поліцейські встигли визначити псевдомінера. Ним виявився житель Сум. Чоловік того вечора знаходився неподалік від залізничного вокзалу міста Суми, де разом з приятелем вживав спиртні напої. В ході пиятики у одного із чоловіків виникла думка таким чином пожартувати. Через такі жарти чоловіку загрожує позбавлення волі до 6 років.